Я ж нагадаю, що вчора ввечері президент України Володимир Зеленський вперше з початку повномасштабного вторгнення прибув до Сполучених Штатів Америки, де провів зустріч із президентом країни Джо Байденом, сенаторами та виступив перед Конгресом. Про деталі візиту президента та реакцію Конгресу ми розкажемо далі у нашому сюжеті. На вході до Білого Дому Зеленського особисто зустрів президент Сполучених Штатів Джо Байден. Після цього голови держав провели перемовини щодо подальших стратегічних кроків у боротьбі з російською агресією. На відкритій зустрічі Володимир Зеленський передав американському гаранту медаль за відвагу від українського військового з Бахмуту. Байдена дуже розчулив подарунок. Незаслужено, але дуже цінно. Дякую. У нас тут є традиція. Я віддам цю медаль. Мій син, який воював в Іраку, у них є те, що вони називають командною монетою. Ви бачили ті монети, які ми отримуємо на полі бою? Я подбаю про те, щоб він отримав і цю нагороду. Дякую. Голови обох держав після зустрічі тет-а-тет провели спільну прес-конференцію для ЗМІ, де президент Зеленський заявив, що Путін більше не є суб'єктом політики для цивілізованого світу. Він повинен бути сьогодні зацікавлений, щоб світ на нього звертав увагу. Він більше не суб'єкт цивілізованих людей. Він повинен бути зацікавлений, щоб зберегти хоч щось від культури і історії його народу і його держави. В свою чергу президент Джо Байден подякував та висловив велику повагу нашому президенту та всьому українському народу. Також він нагадав про постійну збройну підтримку всієї світової спільноти. Від самого початку цієї агресії, від погроз Путіна, ми працювали над тим, щоб Україна була готова захищатися. І ми надаємо системи протиповітряної оборони, артилерії, боєприпаси. І з самого початку Сполучені Штати разом із партнерами по всьому світу підтримували Україну. Президент США підтвердив, що веде перемовини щодо передачі Україні танків і 200 тисяч боєкомплектів. Також під час брифінгу президент оголосив, що США надасть новий пакет військової допомоги для України майже на 2 мільярди доларів. У пакет увійшли два зенітно-ракетні комплекси «Петріот», що можуть збивати не лише крилаті, а й балістичні ракети. «Петріот» – це оборонна збройна система. То це не ескалація, це оборона. І легко. Ми би хотіли, власне, просто їх не відправляти. Просто Путін має зупинити напади. Також про допомогу Україні Володимир Зеленський поговорив зі спікеркою Палати представників Конгресу Ненсі Пелосі, яка заявила, що Конгрес США вже готує черговий раунд безпекової, гуманітарної та економічної допомоги. Сьогодні ми зібралися тут, щоб привітати сміливого та мужнього президента Зеленського, щоб віддати належне не тільки йому, але мужньому, єдиному народу України за те, що вони роблять для захисту демократії. Ви відвідуєте нас у час, коли Конгрес готує черговий важливий раунд безпекової, гуманітарної та економічної допомоги. Сподіваюся, протягом 48 годин це станеться. Крім того, Зеленський зустрівся з лідером республіканської меншості в Сенаті Мітчем МакКоннеллом, лідером демократичної більшості Сенату Чаком Шумером та лідером меншості у Палаті представників Кевіном Маккарті. Глава української держави обговорив із сенаторами необхідність збереження підтримки України в майбутньому. На цьому важливі зустрічі не закінчились, і президент України виступив перед Конгресом, де його привітали стоячи з оплесками. Під час свого виступу перед Конгресом Зеленський наголосив, що це війна не тільки України, вона стосується усього світу. Цю битву не можна заморозити чи відкласти, її не можна ігнорувати, сподіваючись, що океан чи щось інше захистять самі собою від Сполучених Штатів до Китаю, від Європи до Латинської Америки, від Африки до Австралії. Світ надто взаємопов'язаний та надто взаємозалежний, щоб хтось один міг залишитись десь осторонь. Володимир Зеленський звернувся з проханням до Конгресу схвалити 48 мільярдів доларів додаткової допомоги Україні. Здебільшого у своїй промові він говорив про міцні зв'язки між Штатами та Україною та закликав до продовження підтримки з боку США.
Ви можете посилювати санкції, щоб змусити Росію відчувати настільки руйнівна її агресія. У ваших же силах допомогти нам притягти до відповідальності всіх, хто розв'язав цю неспровоковану і незаконну війну. Зробімо це. Зеленський завершив свою промову словами про те, що Україна обов'язково досягне абсолютної перемоги, та подарував Конгресу прапор України, який привіз із Бахмуту. Цей прапор символізує те, що ми переможемо в цій війні. Ми стоїмо, ми боремось і ми виграємо, бо ми разом Україна, Америка і увесь вільний світ. За підсумками візиту, найближчим часом Україна отримає новий пакет як гуманітарної, економічної, так і військової допомоги. Представники Конгресу пообіцяли зробити цей процес якомога швидшим. Вікторія Бєлік, новини «Правда тут».